Вот бабушка, бабуся, 95 год. Сколько еще прожить того? Это страсти. Це наша бабуся шиє подушки для військових ЗСУ. За місяць близько 20 подушечок вона може зробити. Звісно, родина допомагає їй набивати ці подушечки, а ми потім відвозимо їх волонтерам, а вони доставляють на Донецький напрямок. Тому що ми спимо в теплі, в добрі, а вони води місяцями не бачать. Звісно, хочеться допомогти. Солдатикам під голову положить, вже лучшенько, чим на рівному лягти. Тяжко дуже, тяжко. Я дуже ці хвороби переношу тяжело. Ну мені, дай Бог здоров'я. Я хоч три подушки, а все одно шию. Я не хочу лежати. Я не привучена ні на лавочки, ніколи в житті не з ким. Язиком не тіліпала. Ніколи. У мене завжди роботи повно. Я завжди роботою зайнята. Моя мама, у нас було 8 дітей. Вона всім уже шила і сусідам шила. Дівчата, допомагайте мені. Показала перший раз. Ми наживлюємо, а вона строче. Ото привучилися коло неї. Ну і всю життя так, як коли є время. Люди добрі, отечественна війна почалася, а мені було 12 років. 4 класи кончила і все. А німці бомби зажигаючи всякі кидають на Малиновку. Почали хати горіти, посягали в окопу. Уже не дивлюся, чи колючки під ногами, чи що. Бо всяка все робили. Помагали, щоб солдатикам був хліб. Зараз ракети летять, може впасти. Десь там вже почало гриміти, гудіти. Уже тікай. Дуже жалко, дуже страшно цієї війни, що зараз йде. Драники, бабушка. Військовим допомагали 22-го року, тому що ніхто не очікував, що станеться у нас таке. На блокпостах хлопцям ми возили всякі гарячі там вареники, оладушки, носки, хто що може. Один раз на місяць бабуся, тьотя, вони в місті всі родиною, вони ось деруни готовлять. Щоб солдатики покушали, да. Свіженьке, хороше. Ну, тільки хай не обіжається, сметану ж туди не передаси.